Короче, Хохман. Накопил, значит, сталкер денег. Купил себе домик у речки. Обмыл это дело. Утром с бодуна заходит в сарай. Бьется о косяк. Привет, брате. В это время лопата со стены срывается и бьет его по горбу. Оклемался, выполз из сарая и шепчет. И пусть мне после этого кто-то еще расскажет, что аномалии только в зоне существуют. Добрый, а? Howdy ho. Ну, прийшли ми сюди. Ну то що? Теж мені центр зони. Артефактів на дві дулі, а рідної погані мені і там такого вистачало. Вони, значить, ідеї, ідеї. Нема розуму, значить, недоуму або долу. Зону під... А от анекдот. Обалдеть, з автоматом. Піймали якось найменше стати. Піймали, значиться. Підійшли до колодязя, занурили його головою вниз. За хвилинку дістають і питають. Артефакти, бабло єсть? Він їм. Немає. Опускають його ще раз. Дістали, знову запитують. Артефакти, бабло єсть? Немає. Good hunting. Ще раз занурили, ще раз запитують. Артефакти, бабло єсть? Ну той не витримав. Хлопці, каже. Ви або опускайте глибше, або тримайте довше. Але там же вода каламутна, не видно чого. Нічого. Квасу б зараз холодного. Такого, щоб у ніс шибав. Я тут пригадав. Пробирається, значить, вулицями Прип'яті двоє сталкерів. Один досвідчений, інший новачок. Ну, новачок постійно звіряється з картою. Бувалий лише посміхається. Заодно на одному з перехрестів бувалий як лясне себе по лобі. Вирвав у новачка карту, глянув. Точно. Ану, Салага, давай он до того будинку проберемося. Пробралися, бувалий. Тепер давай до цього парадняку. Зайшли, піднялися сходами, бувалий каже. Стій, ламай оці двері. Новачок сходу виносить двері. Бувалий, давай на кухню, ламай витяжку. Новачок намагається віддерти грати від стіни, але не виходить. Втомився і таки віддихується. Hey, bro. Питається без поваги. Артефакт, мабуть, цінний, не зміг колись винести. А бувалий, який в біса артефакт? Я до аварії у цій квартирі мешкав. У вентиляції горілку від дружини ховав. Купил себе домик у речки. Обмыл это дело. Утром с бодуна заходит в сарай. Thank you.
Go see the commander. Hail and well met. Еще кто за весь этот цирк ответить должен. Time's money. Get talking. Time's money. Get talking.
Эх, погода, погода. Что ж ты такая переменчивая? Stalker, direct your questions to the commander. Эх, если бы уроды всякие не мешались. Может, мы зону уже и вычистили бы до самого донышка. Hail and well met. What's new? Нет, ну чего этим свободовцам надо? Time's money. Get... Time's money. Get talking. Is about to hit. Find cover immediately.
hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov. Attention! Attention! Enemy mission is approaching. Find cover immediately! Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Хоч би товар, який з Варшавки скидали разом, не розтихає їм греш, але ж засада. То без цього, курва, то кашлючий. Прорвемося. See you. Чого нудитися, мужики? А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Все, завязывай. От як воно завжди виходить. Тільки людина малесенький, що він тримає.
одразу біг. Howdy ho. А я ж думав, варто лише випромінювач пройти. Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань. Дурень, це ж треба? Який дурень? Ну знаєш же ж вдачу свою паскудну. Артефакти, еге. Самі стежки не хожені, тварюки не кормені. Howdy ho! Якого я сюди поліз? Ну, якого ми сюди прибрали, старому городу, типа, видніше? Таке, мля, лучше б він пацанов спросив. Не, ну реально, на свалку... Stop talking, buddy! Stalker, direct your questions to the commander. Свобода всем даром. Hail and well met. Привіт, брате. Hey, Stalker. How are you? Вчора ще друг дружку закопати були готові. А тепер подав. Good hunting. What's new?
Hello, Stalker. See you again sometime, Stalker. Sup? Well, you know... Славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити.
величні зірки. Якщо так і надалі буде, в труні я бачу ваш хвалений клондайк. А ковбасу та батони зараз, прямо скажем, гівняні почали робити. Слухаю тебе! Hey there! See you around! Hello! Pop in sometime. It can be fun around here. Thank you.
Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. От як воно завжди виходить. Тільки людина малесенький шматок влади отримає. Одразу піз його знає, яка цяця. I'm listening. Ah!
Hello. What do you want? You up. What's up? Нашу я тільки з мамчиного пуза вивів. See you. Не, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовили. Не хочу тут подобати. Вони нас вбивають. І ми їх різати будемо, щоб їх. Hail and well met.
without water for 2 days, requesting a rescue mission. We require immediate assistance. We won't hold out for more than 3. I'm listening.